Це кадри однієї зі спецоперацій ГУР у Чорному морі. Артем Ракітін – той, хто їх фільмував. У цивільному житті він – відомий чернігівський волонтер, а на військовій службі – спецпризначенець, який став учасником найвідоміших місій української розвідки під час повномасштабної війни з Росією. Зміїний, Бойка, Вишки, полуостров, Куп'янське направлення. Там. Oh my God, типу. Так це в історії ніхто не робив, типу, не то, що України там деякі речі там, знаєте, а в світі. Ти думаєш, може, тебе тобі напишуть в книжки. До 2022 року Артем навіть не задумувався про участь у бойових діях. Був підприємцем, професійним спортсменом і навіть працював бодігардом у команді київського мера Віталія Кличка. Але війна змусила його поставити все на паузу і стати волонтером і військовим. Ти жив цією війною і живеш цією війною. Прийняв таке рішення і пішов двіжувати. Я, знаєте, я завжди хотів, знаєте, допомагати, так допомагати об'ємом. Воювати, так воювати, ну, чемно, чесно і честю. У день повномасштабного нападу РФ Артем вивіз свою дружину та 4-річного сина на захід країни. За кілька діб російські війська вже окупували частину його рідної Чернігівщини. Чоловік вирішив разом з друзями евакуюватиме українців, що лишилися там. Я інакше не мог зробити, я б себе не поважав би там, я не знаю, як би з цим жив. І я повернувся в місто, постійно були в городі обстріли. І люди там просили евакуацію, казали, у нас немає транспортного засобу, нам треба виїхати, у нас там постраждала будівля, нам нема де жити, ми то це боїмося, у мене там двоє-троє дітей. Тобто такі, і спонукало це мене і робити. Я зібрав свою команду, евакували більше 26 тисяч людей. То вже ми 10-й автобус загрузили, а людей все багато і багато. Десятки евакуаційних рейсів здійснювали під постійними артилерійськими і мінометними обстрілами російських військ, пригадує Артем. Росіяни майже оточили Чернігів і не давали цивільним зелених коридорів для виїзду з міста. Єдиний шлях, яким навесні 22-го волонтери вивозили людей на Київ, у будь-який момент міг стати останнім. Вони танками працюють на... І вам нерозуміння поняти, що вони попадають, влучають в будинки, ці будинок, осколки фігачать там по машинам, по людям. Танчик працює, тарта працює, ну це капець, да? Я благодарен Господь Богу, що у нас нема не 200-го, як кажу, не 300-го. Ну водію трохи на обличчя нашому стекло повипадало. І все. У квітні 2022-го, після відступу російських військ з Чернігівщини, Артем продовжував волонтерити у рідному місті і допомагати тим, хто втратив домівки. Восени чоловік всерйоз замислився про службу на фронті і потрапив у підрозділ головного управління розвідки. Каже, якогось особливого відбору не проходив. Майбутньому командирові його порадили друзі-військові. Я, блін, всю життя у спорті, ну яка перевірка може бути? Там так не працює. Мені дали, короче, предложення, каже, підеш. Я говорю, взагалі, no problem. І все, я, короче, приїхав знайомитися з хлопцями, мене представили там нового командира, там, тільки новий спечений, це мій побратим. І все, і я такого за короткий період часу став його замкомандиром став його, і ми почали движнячити, почали працювати задля перемоги нашої країни. За час служби Артем обороняв деокупований острів Зміїний, працював у тилу армії РФ, брав участь в операціях на північно-західному узбережжі Криму і у відкритому Чорному морі. У вересні 2023-го в операції з повернення контролю над газовидобувними платформами, так званими вишками «Бойка», Артем і його група, ведучи вогонь з катера, на ходу знищили російський винищувач, що їх переслідував. І планування, і реалізація цього всього – це дуже такі тонкі моменти, знаєте. Це залежить і від вітру, там, і від погоди. Поїхав, зробив, уїхав – ні. Щоб поїхати там на том-то, щоб тебе там не бачили. Ну ти куча проаналізуєш, куча всіх нюансів, там, ну, куча всіх моментів. Ти зробив то там, я не знаю, дів щось, а тобі неудобно, ти не можеш там всього вистріляти. Там. Ти це точечно попрацьовуєш. Це війна, і ти розумієш, ти себе так настраюєш. У мене там були взагалі такі речі, що я писав, що я маю там. Ну, передавав листок. Ну, щоб передали там батькам, там синові.
Артем розповідає, що у розвідників є свої забобони і прикмети. І одного разу передчуття, що на завданні щось піде не так, справдилися. Під час вирівнювання лінії оборони на Куп'янському напрямку у жовтні 2023-го чоловік ледь не загинув. У мене така чуйка була, що там я їду, там два чорних кота посереді поля перебігають. Думаю, все, ладно, значить два – це на масть. Знаєте, думаю, на самом деле було так. А воно така несостиковка, таймінг, там по машинам. Відпрацював танк по моїй позиції. Це було, я там не знаю, скільки був без відключки і, короче, много потеряв крові. Ну як так, ну 30 років і таким, знаєте. І, короче, я прийшов в сознання. Дуже тяжкий. Ух, я Артем втратив 50% зору, а поки очікує на кілька складних операцій, продовжує активно волонтерити у рідному Чернігові. Стараюся свій час, поки я лікуюсь, зробити в тилу ту працю, яку треба для хлопців, там, починаю там, від машин, там, дрони робимо. Я готов, типу, у мене батарейки зарядили. Обнімашки, обнімашки, обнімашки. Давай. Тільки ці руку вже відбили мені. Сьогодні разом із ДВ Артем завітав у Чернігівський реабілітаційний центр. Його вихованці – діти з інвалідністю. Двоє дітей з центру загинули під час обстрілів армії РФ у березні 2022-го. Чоловік як волонтер допомагає цьому закладу ще з перших днів війни. Артема, це, я знаю, він воював з нашими хлопцями, їх дуже пишаюся. Молодці! Як їх вражає приклад такої героїчної людини, як вони занурюються в цю ситуацію, коли Чернігів був в облозі, і коли стало питання щодо евакуації родин з нашими дітками з інвалідністю, тому що це дуже важкий такий процес в плані транспортування і так далі, то Артем нам дуже допомагав в цьому. У цьому центрі Артем разом із побратимами регулярно проводить уроки патріотичного виховання та гуртки з історії для дітей. І іноді з керівництвом закладу вирушає роздавати гарячі обіди нужденним у Чернігові. Дійсно, дуже понравилося. Так, тут і м'ясо є. І м'ясо, да, да, і воно свіженьке, таке вкусне. Він допомагає. Він йому це, ну, на що йому треба було цим займатися? Він займається. Робить добро людям. Щоб залучати кошти на допомогу цивільним та військовим, Артем завів блог у соцмережах і створив власний благодійний фонд «Rocket Team». Водночас чоловік мріє повернутися до виконання операції на фронті. Я на цьому точно не становлюсь, знаєте. Я хочу помсти за моїх братів, у них сім'ї, діти. Воюємо землі свої. Знаєте, це така мрія, як наш український літак, який має, знаєте, право жити, существувати і бути. І весь цивілізований світ должен це розуміти. Ще одна мрія Артема, щоб його сину Мирону не довелося як батькові робити військову кар'єру, а піти в житті іншим шляхом батька – спортивним або благодійним.